Вас вітає ранок на телеканалі ТВ5. Сьогодні вівторок, 14 липня. З вами разом у студії я, ведуча ранку Даша Катуніна. Ми розпочинаємо 2 години гарного настрою, корисної та актуальної інформації. І розпочинаємо ми із таких подій, які не видалися гарними цього тижня, точніше минулої доби. 3 людини у лікарні, лобова автотроща трапилася під Запоріжжям. Сім'я з дітьми загинула під Києвом, п'яний водій на викраденому мерседесі влаштував ДТП. Дитину ушпиталили, маршрутка без гальм зіткнулася з 3 авто. Це сталося у Дніпрі. Водій загинув у воді на Львівщині, вас збив велосипедиста та залетів у річку. Більше про усі ці жахливі події просто зараз у нашому огляді. Три людини у лікарні, лобова автотроща під Запоріжжям. Про це повідомляє Перший Запорізький, посилаючись на поліцію. ДТП трапилось поблизу села Новоолександрівка 10 липня. Водій «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу та на великій швидкості врізався у Volkswagen Golf. Від сильного удару обидва авто розтрощилися. В результаті аварії обох водіїв та пасажирку «Шкода» госпіталізували з різноманітними травмами. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Сім'я з дітьми загинула. Під Києвом п'яний водій на викраденому мерседесі влаштував ДТП. Про це повідомляє Київ оперативний. Аварія сталася на Старообухівській трасі 12 липня. Спочатку мерседес врізався у мерседес-спринтер, потім вилетів на зустрічну і розтрощився об Хундай. Від сильного удару водій Хундай та його 8-річна дочка загинули на місці події. Дружину з заднього сидіння викинуло у багажник. Жінка також не вижила. До реанімації госпіталізувала ще 2 дітей – хлопчиків 10 і 12 років. Молодший помер у лікарні. Поліція з'ясувала, що винуватець аварії вкрав мерседес у свого роботодавця. Через 20 хвилин після ДТП автомобіль оголосили в розшук. Драгер показав наявність в крові чоловіка 1,37 проміли алкоголю. Також зафіксували ознаки наркотичного сп'яніння. Відомо, що чоловік сидів за ґратами за аналогічний злочин 10 років тому. У Дніпропетровській області легковик зіткнувся з мінівеном, 5 постраждалих. Про це повідомляє ДСНС. Аварія сталася поблизу селища Іванівка 9 липня. За попередньою інформацією, легковик Hyundai Sonata і мінівен Volkswagen зіткнулися на перехресті. Від сильного удару автівки отримали серйозні механічні пошкодження. 5 людей ушпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. Правоохоронці встановлюють деталі ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Водій загинув у воді. На Львівщині вас збив велосипедиста та залетів у річку. Про це повідомляє «Варта-1», посилаючись на ДСНС. ДТП трапилося в Червонограді 11 липня. Чоловік за кермом вас не впорався з керуванням, наїхав на велосипедиста, після чого на великій швидкості з'їхав мосту в річку Солокія. В результаті ДТП водій автівки загинув на місці події. Пасажира легковика та велосипедиста ушпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. Поліція встановлює деталі аварії. Триває слідство. Дитину ушпиталили. У Дніпрі маршрутка без гальм зіткнулася з 3 авто. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилося на перехресті вулиць Січових Стрільців та Старокозацької 9 липня. За попередньою інформацією, у маршрутки відмовили гальма. Водій почав маневрувати та зіткнувся з Міцубісі, після чого врізався у Мазда. За інерцією ця машина наїхала на Ауді. В результаті аварії автівки отримали механічні пошкодження. 10-річного хлопчика, який їхав у Мазда, госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Поліція з'ясовує причини та обставини ДТП. Триває слідство. Ногу намотало на колесо. Саме такими заголовками майорять соцмережі Запорізької області. У Балабиному п'яний водій вантажівки збив жінку. А от на трасі Харків-Сімферополь літньому чоловіку стало погано за кермом. І він не впорався з управлінням авто, в результаті чого вилетів у кювет. Пожежа під Мелітополем біля озера Горячка, горів очерет. А от тепер хороші новини. У Бердянську літня жінка з власної ініціативи щодня прибирає пляжі. Більше про усі ці події та що з цього приводу думають користувачі соцмереж, зараз дізнаємось.
самого намотало на колесо. У Балабиному п'яний водій вантажівки наїхав на жінку-пішохода. Повідомляють на сайті «Запорозькі вісті». Жахливе ДТП в СМТ Балабине. П'яний водій газелі скоїв наїзд на жінку-пішохода. В результаті аварії ногу постраждалої буквально намотало на колесо. Щоб звільнити постраждалу, довелося знімати саме колесо, пишуть журналісти сайту, посилаючись на слова очевидців. Згодом у Фейсбук-спільноті «Запорожчі пришестя» Ольга Ястребова опублікувала відео, на якому очевидець ДТП намагається поспілкуватися з водієм газелі. Як це не треба знімати? Треба знімати, в якому состоянии, який збиває наживо людей. Не хотіла це робити, а п'яний хотів сісти за руль. Ну так чого ти сів п'яний за руль? Факт алкогольного сп'яніння вантажівки згодом підтвердили і на сайті поліції. За результатами проведеного медичного обстеження встановлено, що водій перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Коментаторам в мережі було невтямки, коли до людей нарешті дійде, що сідати за кермо п'яним неприпустимо. Бухло – зло, час вже це багатьом зрозуміти. Коли вже нарешті то будуть бухариків за кермом садити на практиці? Навіть без наїздів і аварій. Дописувачі під постом припускають, що за скоєне водія мають ув'язнити. Буде сидіти, там термін. 1 липня кримінальна відповідальність за їзду в нетверезому стані. Згідно з даними Нацполіції, за фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Найсуворіша санкція за п'яне водіння передбачає до 3 років обмеження волі та позбавлення прав. Вилетів на зустрічну смугу та опинився в кюветі. На трасі Харків-Сімферополь літньому чоловіку стало погано за кермом, і він не впорався з керуванням авто. Принаймні так повідомляють в інстапабліку «Типовий Мелітополь». 84-річному водієві стало погано за кермом. Машина через зустрічну вилетіла в кювет. При цьому авто кілька разів перекинулося в повітрі і лише дивом не зачепило інших учасників дорожнього руху. Аварія сталася на Степногірському спуску. Водій вижив, повідомляють адміністратори інстапабліку, посилаючись на слова очевидців події. Коментатори під постом були обурені тим, що літній чоловік продовжує водити машину у поважному віці. В такому віці що завгодно може статися, тим паче в таку спеку. І добре, якщо не вплине на ще життя інших людей. В такому віці треба на пасажирському сидінні сидіти. Решта бажала чоловікові найшвидшого одужання. 84 роки, дай Боже, щоб все обійшлося. Діду здоров'я. Нагадаємо, в Україні жодних вікових обмежень на керування авто нині не існує. Єдина формальна підстава, яка може завадити українцям літнього віку отримати водійське посвідчення – непроходження медогляду. Пожежа під Мелітополем. Біля озера Горячка горів очерет. Таке відео з'явилося в телеграм-каналі «Мелітополь». 3 години тому палала Горячка. Причина невідома. Більше подробиць розповіли в інстапабліку місцевих вістей. Вогонь спалахнув в очеретах на озері Горячка. На місце загоряння прибули рятувальники, які приступили до гасіння пожежі. Новина про пожежу біля озера, в якому потонуло чимало місцевих мешканців, викликала хвилю іронію у дописувачів. Самоліквідація злощасного місця. Походу, Горячка і сама зрозуміла, що її краще спалити. Дехто й поготів, жартував, що завдяки пожежі вогонь для барбекю не довелось розпалювати. Оп, шашлиндос вдався. Літня мешканка Бердянська з власної ініціативи чистить міський пляж. За свою працю жінка навідріз відмовляється від грошей, пишуть в інстапабліку «Бердянськ24». Галині Домбровській 75. Вона щодня безкоштовно виходить чистити берег від трави і медуз. Пенсіонерка витягує граблями траву і медуз на Лісовському пляжі. Жінка вже кілька днів поспіль ходить на пляж і в міру своїх сил намагається очистити певний шматок узбережжя від камки і медуз, пишуть журналісти ресурсу, спираючись на слова самої Галини Домбровської. Оскільки жінка прибирає на орендованому підприємцями пляжі, самі бізнесмени їй вже не раз пропонували оплатити її старання. Однак Галина Домбровська відмовляється від грошей, цитує «Бердянськ24» героїні публікації. Я кілька днів тому зайшла в море і сама відчула не дуже приємні дотики. Вирішила зробити людям добро. Гроші хлопці пропонують, але я не беру. Просто хочу зробити так, щоб людям було добре. В інтернеті пропонують віддячити ініціативній жінці в інший спосіб та приєднатися до неї. Станьте поруч і допомагайте бабусі, а то всі тільки балакають навколо і продовжують смітити. Решта бажала Галині Домбровській міцного здоров'я та дякувала за її небайдужість до довкілля. От молодчина, побільше таких добрих сердець. Здоров'я, милі бабулі! Скоро День металурга і гірника. До цього свята пропонуємо вам взяти участь у найбільш сталевому флешмобі. Що треба зробити? По-перше, знайдіть навколо себе сталеві предмети та поставте їм лайк. Запишіть усе це на відео і поставте хештег «Сталь навколо нас». І ми обов'язково покажемо це відео у нашому ранковому ефірі. Як це має виглядати, зараз побачите.
вибив око молотком. У Запоріжжі чоловік до напівсмерті відлупцював свою дружину. Урочисто презентований ліфт для людей з інвалідністю на правобережному пляжі не працює. І це помічають люди, які намагалися ним скористуватися. У Запоріжжі начебто планують робити лади. Запчастини для автомобілів планують доставляти з Росії. Більше про усі ці події прямо зараз у нашому огляді. Вибив око молотком. В Запоріжжі чоловік до напівсмерті відлупцював дружину. Таку інформацію повідомив Ігор Мінусті на сторінці Фейсбук-спільноти «Запорізькі новини» з посиланням на портал «Запорожські вісті». В комунарський відділ поліції звернувся мешканець вулиці Космічної з повідомленням про те, що в сусідській квартирі вбивають жінку. Прибулі правоохоронці знайшли в квартирі закривавлену, непритомну потерпілу. Голова і обличчя жінки були понівечені, а поруч лежав закривавлений молоток. З'ясувалося, її побив чоловік, який в сусідній кімнаті намагався вкоротити собі віку. В результаті побиття потерпіла отримала відкриту черепно-мозкову травму, відкритий перелом кісток склепіння черепа, пошкодження речовини головного мозку, відкритий перелом обох кистей, шок другого і третього ступенів. Як повідомили родичі постраждали, садист вибив їй молотком око. Шоковані дописувачі вимагали жорсткого покарання для кривдника. Треба з цим виродком вчинити так само. Тварина, самому мізки вибити треба. Жах, надовічно його. Як погано, що немає смертної кари. Решта перекладала відповідальність на жінку в дусі «сама винна». Який жах, адже зрозуміло, що він бив її не перший раз. Жінки, якщо чоловік підняв руку на вас один раз, біжіть від нього якомога далі. Це жах, скільки домашнього насильства процвітає. Скільки я знаю ситуацій, коли жінок б'ють, знущаються морально, деспоти. І жінки терплять і не йдуть нікуди. Не розумію жінок, які живуть такими виродками. 100% це не перший випадок її побиття, а останній став найсумнішим. Звичайно, шкода її, але навіщо терпіти знущання? Мазохізм? Який сенс жити з таким виродком? Фігуранта події затримано. Порушено кримінальну справу. Урочисто презентований ліфт для людей з інвалідністю на правобережному пляжі не працює. Пост обурення опублікувала у Фейсбук Наталя Ростовська. Хочу поділитися проблемою і сподіваюся, що міська влада відреагує на мій пост. Ходжу на відремонтований комунальний пляж на правом. І дуже він мені подобається. Все як для людей зроблено і красиво, і зручно. Навіть ліфт для інвалідних пісків є. Останнє для мене має велике значення, тому що у моєї доброї подруги особлива дитина. Йому 13 років. Сьогодні ми разом приїхали на пляж і виявилося, що ліфт не працює в принципі. Якби працює, але немає навчених працівників, які могли б експлуатувати ліфт. Гаразд, не працює, але можна написати, що він не працює. Ми б поїхали в інше місце. В результаті моя подруга тягла свою дитину вниз і вгору на себе. І хто був на цьому пляжі, знає, наскільки там круті і високі сходинки. Під постом коментатори обурювались та припускали, що ліфт побудували для відводу очей. Ліфт зробили, щоб гроші списати. Ліфт, який повинен працювати. Усе. Ніхто нікого не повинен тягнути. Або йти на інший пляж, де є спуск. Просто влада настяла людям в очі. Як зазвичай, гроші роздерибанять, ось і все. Це не просто ліфт не працює, це відношення до людей. Невже не зрозуміло? Все робилося для галочки. Зате грошей витратили багато. Зрозуміло, не свої ж, не шкода. Допис поширила Дар'я Бєлікова, адресуючи питання щодо ліфта працівникам міськради. В коментарях відписалося одразу декілька. Я точно можу сказати, що сама, на жаль, не вирішую цю проблему. Але про цю ситуацію точно дізнається мер, це я гарантую. Питання актуальне для мене так само, як і для городян. Забігаючи наперед, напевно, у того, що запуск підйомника затягнувся, є адекватне пояснення. Причину, по якій він не працював, і терміни його запуску ми з вами дізнаємося разом після доповіді голови РА. У Запоріжжі начебто будуть збирати лади, комплектуючі для автомобілів завезуть з Росії. Таку інформацію повідомив Тарас Василенко на сторінці Фейсбук-пабліку «Новини Запорізького краю» з посиланням на портал Z-City. За словами журналіста, на запорізькому автомобільному заводі начебто планують збірку «Лада Ларгас». Автор стверджує, що на ЗАЗі почали відвантаження комплектів, їх начебто закуповують у Росії. Думки дописувачів розділилися. Одні писали, що завод повинен працювати попри все. Нехай люди працюють, робочі місця потрібні. Треба зберегти ЗАЗ для нашої країни, для міста Запоріжжя. Завод повинен працювати і випускати автомобілі. Інші писали, що лади не будуть користуватися попитом. Треба, щоб продукція мала попит і продавалася. Щоб машини продавалися, потрібно робити їх якісно.
кому ці лади потрібні, якщо можна купити Audi або Volkswagen. А лади – це провал, наскільки я пам'ятаю, в Росії дві проблеми – це дороги і автодор. Решта наголошувала, що будь-яка співпраця з окупантами неприпустима. Так Росія – це агресор. Не треба турашку, з Європи можна збирати авто. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Прямо з цього огляду переконалися, що подвійні стандарти у нас усюди. Сьогодні ми з Росією воюємо, а завтра плануємо завозити комплектуючі для автомобілів. Також подвійні стандарти у наших депутатів. Наприклад, син міністра Авакова і депутати всупереч карантину під охороною поліції розважалися на великій вечірці в одному з елітних клубів Києва. А у столиці далекобійника оштрафували на рекордні 6,5 тисяч євро штрафу. Ілон Маск поспілкувався з родичами українського конструктора Сергія Корольова і заявив, що він був одним з найкращих. Більше про усі ці події прямо зараз. Подвійні стандарти. Син міністра Авакова і депутати всупереч карантину під охороною поліції розважалися на великій вечірці в елітному клубі Києва. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив екс-депутат Сергій Лещенко. Поки представники поліції полюють за легкою наживою у вигляді накладання штрафу за порушення карантину, в клубі всю ніч гуляли день народження харківського обласного депутата Володимира Скоробогача, написав Лещенко. Причому на місці була присутня поліція, яка не тільки не втручалася в таке явне порушення правил, але й охороняла учасників гулянки. За його інформацією, на вечірці були присутні син глави МВС Арсена Авакова і нардеп від СН Олександр Бакумов, колишній депутат Віталій Хомутинник, а також інші політики. У коментарях погоджуються, що більш яскравої ілюстрації подвійних стандартів складно уявити. Для них карантину немає, вони еліта, всі інші – бидло, дай Боже їм здоров'я. Діти народу на війні або МОН гудить, а потім якось вони отримують учасників АТО, а насправді і в армії не служило. Щоб не палитися, високопосадовцям треба відміняти карантинні заходи, все одно їх ніхто не дотримується. І так по всій країні – закони та правила для лохів та простого народу. Очевидно, бидло в їх розумінні. А нам, тим, хто встановлює ці правила, можна все. В цьому печальний діагноз цієї влади. Нагадаємо, в Україні в зв'язку з коронавірусом продовжили карантин до 31 липня. Зокрема, обмежувальні заходи забороняють проведення масових розважальних заходів та вечірок у нічних клубах. У столиці далекобійника оштрафували на рекордні 6,5 тисяч євро штрафу. Про це на сторінці в мережі Facebook повідомляє Департамент транспортної інфраструктури КМДА. Рекордний штраф зафіксували у пункті зважування на столичному шосе. Загальна вага порушника становила майже 62 тонни, що на 21 тонну більше дозволеної. Маршрут вантажівки мав пролягати через Київську область у Полтавську. У коментарях читачі погоджуються, лише подібні жорсткі методи допоможуть зупинити рух перевантажених автомобілів і псування українських доріг. Дуже правильно, наші люди по-іншому не розуміють. Респект. Вірно, немає чого перевантаженими фурами псувати. І до того розбиті шляхи. Забрати машину – це поламані дороги, мільйонні збитки державі. А при нинішній ситуації – підрив економіки країни. Відповідь на те, чому погані дороги. Ми самі собі вороги. Або штрафуйте нещадно, або робіть дороги залізні. Так і в Україні має бути. Круто, у нас штрафи у євро, а ціна – у гривнях. А зарплатню може отримувати у єнах? Нагадаємо, 23 червня президент Зеленський повідомив, що знайшов чат далекобійників, які їдуть з перевантаженням. Президент пообіцяв, що його команда всіх знайде і зробить порушникам боляче. Ілон Маск поспілкувався з родичами українського конструктора Сергія Корольова і заявив, що він був одним з найкращих. Про це сам засновник американської космічної компанії SpaceX написав у Twitter. «Я розмовляв з сім'єю Корольова сьогодні. Він був одним з найкращих», – написав Маск і додав у пості прізвище конструктора українською та російською мовами. Онук конструктора Андрій підтвердив ЗМІ факт розмови і розповів, що їхня сім'я запросила американського бізнесмена до себе. Маск же, у свою чергу, запросив їх. Щойно поновить це авіасполучення, оглянути заводи SpaceX та побувати на одному з наступних запусків. Він з величезною повагою ставиться до пам'яті мого дідуся, вважає його одним з великих інженерів і видатних людей свого часу.
розповів онук конструктора. У коментарях українці пишаються своїм видатним земляком. Український геній просто з Житомира. Талановитий український народ. Ось чому Росія буде давити на нас в братерських обіймах. Їхні Ломоносови дуже давно не народжуються в Росії. Слава Україні за великого радянського вченого. Приємно чути. Наш Корольов, звичайно, славний українець. Нагадаємо, під керівництвом видатного українського вченого Сергія Корольова запустили першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснили перший політ та вихід людини в космос. Прямо зараз щодо оперативної інформації з зони проведення операції Об'єднаних сил. 13 липня збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. Ворог продовжує нехтувати вимогами мінських домовленостей і застосовує заборонені зразки озброєння. Протягом доби двоє наших захисників загинули. Під час спроби евакуації загиблих та поранених українських військових російські окупанти вбили нашого медика. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою. Слава Україні! Мільйонів, навіть більше, саме стільки інфікованих на коронавірус людей у світі. Прямо зараз розкажемо, про що будемо сьогодні говорити у рубриці «Коронавірус. Хроніки пандемії». У світі новий антирекорд випадків COVID-19 за добу. Тим часом, як Іспанія обіцяє розмістити 40 тисяч військових задля забезпечення безпечного курортного відпочинку. А у США чоловік помер після відвідування коронавірусної вечірки. У Києві стався спалах коронавірусу в одному з гуртожитків. Більше про усі ці події прямо зараз у нашому дайджесті. Світі новий антирекорд випадків COVID-19 за добу. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я. 13 липня зафіксували 230 тисяч нових хворих. Найбільший приріст був у США, Бразилії, Індії та Південній Африці. В аеропортах Франції тестуватимуть мандрівників з країн червоної зони. В найближчі дні там з'являться експрес-тести на коронавірус. В уряді зазначили, що всі тестування будуть здійснюватися за умови добровільної згоди самих мандрівників. Також тест можна буде не робити при наявності довідки про його проходження в країні вильоту. Однак невідомо, чи передбачена в разі відмови від тесту заборона на в'їзд або обов'язковий карантин. Самі тести ще на етапі схвалення в Міністерстві охорони здоров'я. Планується щодня проводити близько 2000 тестів. Точної дати запуску такого тестування ще немає, але уряд обіцяє, що воно почнеться в найближчі дні. Іспанія розмістить 40 тисяч поліцейських на курортах для гарантії безпечного туризму. Уряд Іспанії запускає дві компанії – «Операція Літо» і «План безпечного туризму» з метою гарантувати захист літнього сезону і консолідувати Іспанію як один з найнебезпечніших туристичних напрямків на планеті. Для цього додаткові 40 тисяч правоохоронців будуть спрямовані в найпопулярніші туристичні регіони країни. Вони будуть займатися посиленим наглядом на міських і міжміських маршрутах, станціях, портах, аеропортах, готелях, пляжах і кемпінгах. Також поліцейські забезпечать дотримання жителям і туристам заходів з охорони здоров'я, що діють в кожному регіоні. До таких заходів влада вдалася, оскільки туристи побоюються їхати в країну, яка стала одним з європейських центрів спалаху коронавірусу. У США чоловік помер після відвідування коронавірусної вечірки. Такі вечірки влаштовують інфіковані на COVID-19. Їх мета – перевірити, чи реальний вірус, і дізнатися, чи заразиться ним хтось. Після відвідин однієї з таких у штаті Техас 30-річний чоловік захворів на коронавірус і невдовзі помер. Головна лікарка медзакладу, де перебував хворий, сказала, що останні слова чоловіка були наступними. «Я думаю, що зробив помилку. Я думав, що це обман, але це не так». Лікарі пояснили, що розповіли про цей випадок, аби переконати місцевих жителів поставитися до пандемії серйоз. У Києві стався спалах коронавірусу в університетському гуртожитку.
Хворобу виявили у 5 іноземних студентів Київського національного університету технологій та дизайну. Двоє з них перебувають у лікарні. Місце знаходження ще 3 нині невідоме. Всього у гуртожитку встановили 13 контактних осіб. Для контролю за самоізоляцією і рішенням, як діяти далі, вони повинні прибути в медустанову. Проте місце знаходження 6 із них невідоме. Наразі до гуртожитку обмежили вхід осторонніх осіб та проводять протиепідемічні заходи. На Одещині у порту Південний перебуває судно з хворими на COVID-19. Хворобу виявили у більшості членів команди судна «Софія». Наразі екіпаж перебуває на карантині та під наглядом медиків. Після рейду в порту Південний судно повинно перейти в порт Миколаїв. Поріжжі на вихідних COVID-19 виявили у 3 медиків. Із 9 людей, в яких 11 липня виявили коронавірус, 3 – медичні працівники. Загалом, з початку епідемії коронавірус виявили у 82 запорізьких медиків. В середньому кожний 8-й інфікований запоріжець – медичний працівник. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей. Регулярно мийте руки. Не торкайтеся ними обличчя. Тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми. Після прогнозу погоди та новин ще більше корисної та актуальної інформації. Про її будівництво говорили у всьому світі. Легендарна ГЕС стала візитівкою Запоріжжя. Як працює наша запорізька Дніпро-ГЕС, розкажемо дуже скоро у корисному ранку. Деякі люди не можуть пройти повз вуличного кота. Тільки глянули на нього і вже все починають забирати до себе додому. А от що робити далі з вуличним котом, як за ним доглядати, ми розкажемо вам дуже скоро після погоди та новин. Залишайтеся з нами. У цій невеличкій скромній квартирі мешкає родина Альошиних. 21-річна Альона, її менші брати, сестра та прадідусь. Оселя давно потребувала ремонту, утім своїм коштом виконати його Альошини не могли. Год назад я самостоятельно попыталась снять советские обои и начать красить стены, и у меня получилось, что ничего не получилось, стало только хуже. Потом пришла бабушка, заклеила своими обоями, в общем, здесь было достаточно колоритно. Допомогу із ремонтом родині запропонували волонтери осередку «Будуємо Україну разом». Моей мамы обнаружили онкологию, и мы собрались с ребятами сдавать кровь возле больницы. И мы стояли и просто знакомились, обсуждали. И там были девочки, волонтерки БУР. И я услышала, что есть такая возможность, такой проект, и что спросила, могу ли я отправить заявку, могу ли я в ней поучаствовать. Проект дводенного ремонту, який родині зроблять цілком безкоштовно, вже розпочато. Ми плануємо зробити ремонт в цій кімнаті, а саме це ми повністю відредагуємо стіни, стелю, також пофарбуємо всі поверхні, щоб це було більше краще виглядало, ніж було до цього. До проєкту приєдналося 12 волонтерів, це переважно школярі і студенти. Я знаю цих людей вже не перший раз, вирішили прийти, поспілкуватися, як провести час та допомогти заодно. Допомагаю з електронікою, більше прибираю різні переключатели та розетки, та шпаклюю. Дизайн господаря квартири обирали на власний смак. Я живу з прадідушкою, которому 90 лет, і він передвигається по дому на ощупь в некоторій степені. Поэтому, как бы, изначально я думала о белом цвете, но мы его не можем себе позволить, потому что он быстро испачкается, поэтому выбрали серый цвет. А если серый цвет, то было бы совсем грустно, если бы он был просто серым, поэтому я подумала о ярком пятне. Тепер цю кімнату виділяють яскраво сині двері і такого ж кольору підвіконня і балкон. Волонтери кажуть, заявок на цей проєкт від родин, що опинилися у скруті, надходить багато. Допомогти намагаються усім, тому завжди є потреба у матеріалах і грошах. Ми зараз працюємо над заявкою у родині, яка постраждала від пожежі. Так, і зазвичай ми маємо в ресурсі 70% від організації і 30% нам треба залучити. І от нам зараз якраз дуже потрібна підтримка саме від громади та бізнесу. Можна звертатися нам до телеграм-каналу або написати особисто мені. Луїза Шубіна, Костянтин Грушко, ТВ5.
Благодійний магазин «Даруй добро» працює вже 5 років і за цей час передав кілька сот тонн гуманітарної допомоги для нужденних. Кожного тижня волонтери відправляють у села і міста Запорізької області до 1,5 тонни чоловічого, жіночого та дитячого одягу і взуття, іграшок, посуду тощо. 95% вещей, которые мы получаем, мы отправляем по Запорожской области, а 5% понемножечку выставляем в зал для того, чтобы люди малообеспеченные нашего города или района, которые приезжают тут на сельскую автостанцию, могли бы себя также обеспечить этими вещами. Вещи у нас чистые, висят в магазине, вот, и чистые отправляются другим людям. Поэтому после того, как вот эти вещи в Приморск попадут, буквально через день-два назначается время раздачи вещей, и люди, которые разберут эти вещи, они могут их сразу одеть, тому що вони у нас в хорошому стані і чисті. Окрім одягу, у магазині є речі для людей з особливими потребами, такі як милиці, ходунки, інвалідні візки, спеціальні стільці тощо. Сьогодні їх відправлять у Приморський район. По допомогу звернувся тамтешній центр соціальних служб. Тож всі речі, якими наразі ніхто не користується, відвезуть туди. Эти вещи к нам приехали год назад из Колорадо. Украинская община, с которой мы дружим, общаемся, отправили нам 12 тонн гуманитарной помощи. И в течение года это было у нас на складе. Мы всем жителям города раздавали им, кому необходимо. То есть любой человек может к нам обратиться. Например, нужна инвалидная коляска или кто-то сломал ногу, нужны костыли на какой-то промежуток времени. К нам приходят, мы подписываем договор, мы бесплатно даем человеку в пользование столько, сколько ему нужно. И потом, когда уже становится не нужно это средство, человек отдает нам его обратно. Щотижня волонтери сортують зо 2 тонни речей, розповідають у магазині. Одяг відправляють до притулків та диспансерів, іграшки – до дитячих будинків. К нам приходит каждый день 15-20 человек точно, которые привозят вещи. Это может быть от маленького пакетика для целого забитого багажника. Мы всегда рады, мы всегда встречаем людей. Я могу сказать, что из года в год людей приходит все больше и больше, которые готовы отдавать. Это большая работа, это физическая работа волонтеров. Но мы готовы к этой работе, мы с удовольствием это делаем, потому что мы знаем, что в этом нуждаются. Благодійний магазин «Даруй добро» працює щодня, крім понеділка, з 9 до 18 години за адресою вулиця Сталеварів, 1. Ксенія Клищенко, Артем Герасимов, ТВ5. Метеор на суші з 1991 року, як і ще кілька швидкісних суден. 2 розпилили на металобрухт, деякі пристосували під склади. А метеор придбав бізнесмен. Простояв корабель 7 років, потім його перепродали. І почались відновлювальні роботи. Підприємець мріяв відновити річкові рейси Київ-Канів, а реконструювати теплохід взявся Володимир Осадчий. Судно збирає буквально по запчастинах. От зараз кресла підготовлюю, теж будуть як от таким макаром, ми їх по новій технології робимо. Благодаря тому, що в Греції метеор списали, ми отримали кресло, головний розпильщик. Все это, я не знаю, где бы мы его брали, если бы не тот метеор. Но так повезло нам. И реконструкция потребует великих финансов. Дверей не было. Все двери, 12 тысяч каждая дверь восстановили. Володимир близько 10 років ходив Дніпром на човнах із підводними крилами. Метеор йому наче рідний. Разные случаи были. Но в основном положительные. Работа была просто наслаждение. Шел на работу, как на праздник. Згадує, траплялось на воді всяке. Нас прихватило було приблизно в 89-му році. Такий шквал налетів, коли вже виходили оттуда. Пішов лівень, не видно носа було з рульової рубки, носа вже корабля не видно було. 1,5 хвилини йшли на борту 120 чоловік, і нічого не видно. І таке відчуття було, що зараз в стіну врежусь. Метеор був затребуваний на багатьох маршрутах і поєднував різні куточки України. Ну, ми Нікополь-Черкаси 12 годин ходили, Запорожжя-Київ 13, вони тоді, по-моєму, ходили часов. 3,5 тонни соляри на це діло вилітало. Двигателі тоді з торпедних катерів, ніхто економікою не займався. Соляра була дешевле мінеральної води. І коштувала небагато, і спонсорувала перевезення держава. Зараз вже часи інші, хоча метеор став трохи економніший і потребує менше пального. Ці з'їдали 300 кілограм, то зараз вже можна 200 кілограм. Взяти 2 двигателі по 100 кілограм буде кушати. Вже економній. Тим не менш, пальне не дешеве, квитки будуть дорогими. Тому використовувати метеор як рейсовий чи прогулянковий катер немає сенсу. Це зараз вже планується.
Он рейсовым не может быть, потому что очень дорогие билеты. Значит, он будет свадьбу провести, там, ну, такие мероприятия. Для цього необхідно завершити оздоблювальні роботи, тестування всіх систем. І після можна буде вирушати в рейс. Втім, для цього потрібні гроші. Володимир сподівається, що з'являться охочі допомогти у реконструкції крилатого флоту. І «Метеор» знову мчатиме вздовж узбережжя Дніпра. Я думаю, вся Україна після коронавірусу скинеться, і ми його встановимо, запустимо. Єдиний, як не зробити, єдиний на Україні, звісно. Дарю Купліченко, Дар'я Зирянова, ТВ5. А ми тут усією знімальною групою «Ранку з ТВ5» продовжуємо бажати вам хорошого, корисного та насиченого ранку. Ми продовжуємо. Прямо зараз про жахливі ДТП, які трапилися за минулу добу. Три людини у лікарні, лобова автотроща трапилася під Запоріжжям. Сім'я з дітьми загинула під Києвом, п'яний водій на викраденому мерседесі влаштував ДТП. Дитину ушпиталили, у Дніпрі маршрутка без гальм зіткнулася з трьома автівками. Водій загинув у воді, на Львівщині ВАЗ збив велосипедиста та залетів у річку. Більше прямо зараз. Три людини у лікарні, лобова автотроща під Запоріжжям. Про це повідомляє Перший Запорізький, посилаючись на поліцію. ДТП трапилось поблизу села Новоолександрівка 10 липня. Водій «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу та на великій швидкості врізався у «Фольксваген Гольф». Від сильного удару обидва авто розтрощилися. В результаті аварії обох водіїв та пасажирку «Шкода» госпіталізували з різноманітними травмами. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Сім'я з дітьми загинула. Під Києвом п'яний водій на викраденому мерседесі влаштував ДТП. Про це повідомляє Київ оперативний. Аварія сталася на Старообухівській трасі 12 липня. Спочатку мерседес врізався у мерседес-спринтер, потім вилетів на зустрічну і розтрощився об Хундай. Від сильного удару водій Хундай та його 8-річна дочка загинули на місці події. Дружину з заднього сидіння викинуло у багажник. Жінка також не вижила. До реанімації госпіталізувала ще двох дітей – хлопчиків 10 і 12 років. Молодший помер у лікарні. Поліція з'ясувала, що винуватець аварії вкрав мерседес у свого роботодавця. Через 20 хвилин після ДТП автомобіль оголосили в розшук. Драгер показав наявність в крові чоловіка 1,37 проміли алкоголю. Також зафіксували ознаки наркотичного сп'яніння. Відомо, що чоловік сидів за ґратами за аналогічний злочин 10 років тому. У Дніпропетровській області легковик зіткнувся з мінівеном, п'ятеро постраждалих. Про це повідомляє ДСНС. Аварія сталася поблизу селища Іванівка 9 липня. За попередньою інформацією, легковик Hyundai Sonata і мінівен Volkswagen зіткнулися на перехресті. Від сильного удару автівки отримали серйозні механічні пошкодження. П'ятьох людей ушпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. Правоохоронці встановлюють деталі ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Водій загинув у воді. На Львівщині ВАЗ збив велосипедиста та залетів у річку. Про це повідомляє «Варта-1», посилаючись на ДСНС. ДТП трапилося в Червонограді 11 липня. Чоловік за кермом ВАЗ не впорався з керуванням, наїхав на велосипедиста, після чого на великій швидкості з'їхав мосту в річку Солокія. В результаті ДТП водій автівки загинув на місці події. Пасажира легковика та велосипедиста ушпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. Поліція встановлює деталі аварії. Триває слідство. Дитину ушпиталили. У Дніпрі маршрутка без гальм зіткнулася з трьома авто. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилося на перехресті вулиць Січових Стрільців та Старокозацької 9 липня. За попередньою інформацією, у маршрутки відмовили гальма. Водій почав маневрувати та зіткнувся з Міцубісі, після чого врізався у Мазда. За інерцією ця машина наїхала на Ауді. В результаті аварії автівки отримали механічні пошкодження. 10-річного хлопчика, який їхав у Мазда, госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Поліція з'ясовує причини та обставини ДТП. Триває слідство. З
Скоро День металурга і гірника. До цього свята пропонуємо вам взяти участь у флешмобі. То що треба зробити? Знайти навколо себе сталеві предмети, взяти їх у руки та на відео поставити їм лайк. Не забудьте до всього цього додати хештег «Сталь навколо нас». І тоді ми обов'язково покажемо ваше відео у нашому ранковому ефірі. Як це має виглядати? Дивіться! Дванадцятого липня збройні формування Російської Федерації один раз порушили режим припинення вогню, знову ж таки ігноруючи мінські заборони, відкривали вогонь по нашим військовим із заборонених зразків озброєння. Протягом доби двоє наших військовослужбовців загинули. Під час спроби евакуації загиблих та поранених українських військових російські окупанти вбили військового лікаря. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Слава Україні! Прямо зараз в ефірі «Корисного ранку» коротенька рекламна пауза, після чого будемо говорити про те, що трапилося у Запоріжжі та Запорізькій області. Зокрема, розкажемо вам про те, як Ілон Маск відзивався про нашого астронавта. А також розкажемо про «Дніпрогес», як працює Запорізька гребля та як її будували, дізнаєтесь після реклами. Вибив око молотком. У Запоріжжі чоловік до напівсмерті відлупцював свою дружину. Урочисто презентований ліфт для людей з інвалідністю на правобережному пляжі, як виявилося, не працює. У Запоріжжі начебто планують робити лади. Комплектуючі для автівок планують завозити з Росії. Більше про усі ці події прямо зараз. Вибив око молотком. В Запоріжжі чоловік до напівсмерті відлупцював дружину. Таку інформацію повідомив Ігор Мінустін на сторінці фейсбук-спільноти «Запорізькі новини» з посиланням на портал «Запорожські вісті». Комунарський відділ поліції звернувся мешканець вулиці Космічної з повідомленням про те, що в сусідській квартирі вбивають жінку. Прибулі правоохоронці знайшли в квартирі закривавлену, непритомну потерпілу. Голова і обличчя жінки були понівечені, а поруч лежав закривавлений молоток. З'ясувалося, її побив чоловік, який в сусідній кімнаті намагався вкоротити собі віку. В результаті побиття потерпіла отримала відкриту черепно-мозкову травму, відкритий перелом кісток скипіння черепа, пошкодження речовини головного мозку, відкритий перелом обох кистей, шок другого і третього ступенів. Як повідомили родичі постраждали, садист вибив їй молотком око. Шоковані дописувачі вимагали жорсткого покарання для кривдника. Треба з цим виродком вчинити так само. Тварина, самому мізки вибити треба. Жах, надовічно його. Як погано, що немає смертної кари. Решта перекладала відповідальність на жінку в дусі «сама винна». Який жах, адже зрозуміло, що він бив її не перший раз. Жінки, якщо чоловік підняв руку на вас один раз, біжіть від нього якомога далі. Це жах, скільки домашнього насильства процвітає. Скільки я знаю ситуацій, коли жінок б'ють, знущаються морально, деспоти. І жінки терплять і не йдуть нікуди. Не розумію жінок, які живуть такими виродками. 100% це не перший випадок її побиття, а останній став найсумнішим. Звичайно, шкода її, але навіщо терпіти знущання? Мазохізм? Який сенс жити з таким виродком? Фігуранта події затримано. Порушено кримінальну справу. Урочисто презентований ліфт для людей з інвалідністю на правобережному пляжі не працює. Пост обурення опублікувала у Фейсбук Наталя Ростовська. Хочу поділитися проблемою і сподіваюся, що міська влада відреагує на мій пост. Ходжу на відремонтований комунальний пляж направо. І дуже він мені подобається. Все як для людей зроблено. І красиво, і зручно. Навіть ліфт для інвалідних пісків є. Останнє для мене має велике значення, тому що у моєї доброї подруги особлива дитина. Йому 13 років. Сьогодні ми разом приїхали на пляж і виявилося, що ліфт не працює в принципі. Якби працює, але немає навчених працівників, які могли б експлуатувати ліфт.
Гаразд, не працює, але можна написати, що він не працює. Ми поїхали в інше місце. В результаті моя подруга тягла свою дитину вниз і вгору на себе. І хто був на цьому пляжі, знає, наскільки там круті і високі сходинки. Під постом коментатори обурювалися та припускали, що ліфт побудували для відводу очей. Ліфт зробили, щоб гроші списати. Ліфт, який повинен працювати. Усе. Ніхто нікого не повинен тягнути або йти на інший пляж, де є спуск. Просто влада настяла людям в очі, як зазвичай, гроші роздерибанять, ось і все. Це не просто ліфт не працює, це відношення до людей. Невже не зрозуміло? Все робилося для галочки. Зате грошей витратили багато. Зрозуміло, не свої ж, не шкода. Допис поширила Дар'я Бєлікова, адресуючи питання щодо ліфта працівникам міськради. В коментарях відписалося одразу декілька. Я точно можу сказати, що сама, на жаль, не вирішую цю проблему, але про цю ситуацію точно дізнається мер, це я гарантую. Питання актуальне для мене так само, як і для городян. Забігаючи наперед, напевно, у того, що запуск підйомника затягнувся, є адекватне пояснення. Причину, по якій він не працював, і терміни його запуску ми з вами дізнаємося разом, після доповіді голови РА. У Запоріжжі начебто будуть збирати лади, комплектуючі для автомобілів завезуть з Росії. Таку інформацію повідомив Тарас Василенко на сторінці Facebook-пабліку «Новини Запорізького краю» з посиланням на портал Z-City. За словами журналіста, на Запорізькому автомобільному заводі начебто планують збірку «Лада Ларгас». Автор стверджує, що на ЗАЗі почали відвантаження комплектів і їх начебто закуповують у Росії. Думки дописувачів розділилися. Одні писали, що завод повинен працювати попри все. Нехай люди працюють, робочі місця потрібні. Треба зберегти ЗАЗ для нашої країни, для міста Запоріжжя. Завод повинен працювати і випускати автомобілі. Інші писали, що лади не будуть користуватися попитом. Треба, щоб продукція мала попит і продавалася. Щоб машини продавалися, потрібно робити їх якісно. Кому ці лади потрібні, якщо можна купити Audi або Volkswagen? А лади – це провал, наскільки я пам'ятаю, в Росії дві проблеми – це дороги і автодор. Решта наголошувала, що будь-яка співпраця з окупантами неприпустима. Так Росія – це агресор. Не треба турашку, з Європи можна збирати авто. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. На жаль, у нашому місті є багато проблем, які треба вирішувати прям терміново. Та, на щастя, у нас є колеги з соціального патруля, які знаходять ті самі проблеми та вирішують їх у нашому місті. З якою проблемою цього разу розбиралися наші колеги, побачимо. Світлана Опалатенко запрошує нас до своєї квартири, аби показати, що стіни в її оселі вкрилися тріщинами. На кухні через величезну щілину видно вулицю. Пішли тріщини, були маленькі, а от останні два місяці розширилися вони. І от стінка теж розширилась. Криша затікла. А з цього щільдака сипеться от ця шелуха. Підставляю вам, тому що сипеться. У ванній кімнаті ще гірше. Наскрізна тріщина шириною з долоню, а саму стіну аж перекосило. Пішло отак по потолку і по стінці. Вже тобто два місяці воно так розійшлося. І от ця стінка вийшла туди, к сусідям. У спальні зі стелі сиплеться штукатурка. Та ж, да, тріщина пішла от по цій стороні і от пішла на цій стороні. Сипеться, да, і там затікає угол. До квартири жінки приїздили спеціалісти керуючої компанії «Запоріжремсервіс». Ще у квітні на кухні встановили маячок, а після того – жодних дій, скаже ця хазяйка. От там поставили маяк, воно було заштукатурено, а тепер воно пішла тріщина. Приходили, подивляться і все, і уходять. До речі, тріщить не лише її квартира, а й увесь під'їзд. Такі от тріщини у нас з'явились буквально місяця два-три назад. Ну, а вище там ще хуже. Стіни у квартирі Наталі Барикіної теж розходяться. Тут два пальці, а в містах ще більше. Визвала я аварійну службу 1580, приїжджали із Запоріжремсервісу. Все це вони побачили, все пофотографували, і на цьому все закінчилось. Дує з них, звісно, дуже добре, провода видні. Каже, за послуги керуючої компанії сплачує майже 300 гривень на місяць. Та має щодня змітати з ліжка шматки штукатурки. І внизу там штукатурка теж відійшла. Ну, бачите, я тут не трогаю покуди, тому що воно сипеться, а обої він повело. З
Сусідній під'їзд теж руйнується. Вікно верхнього поверху отут може вивалитися, бо цегла розійшлася. А всередині під'їзду від стін відходять сходи. Ось ці дві ступеньки, ось ця ступенька і ось ця ступенька, вони відвалювалися, ми самі їх відремонтували. А тепер, коли починаєш отак спускатися, отаке чувство, як будь-яку туди вниз падаєш. Люди схвильовані, що будинок може повністю обвалитися. Опасіння є, що воно завалиться на нас, як в Одесі. Кого-нибудь придає, потім будуть щось там підприймати. У чому причина руйнації, ніхто не знає. Це відбувалося десь в марті-апрелі місяці. Почали з'являтися трещини. Через тиждень з'явилися співробітники за порушенням сервісу. Вони тут ходили в великій компанії вокруг цього дому, вони обслідували під'їзди. Сказали, що комунікації вдома, водопровод, там, каналізація в хорошому стані. Що ви збираєтесь зробити далі? Ответ – усилено наблюдати. Кажуть, багатоповерхівці понад 60 років. І нерозумно перевіряти, наскільки їй вистачить без ремонтів. Тут уже просьби не допомагають. Ми просто требуємо зробити, привести в порядок, тому що зима на носу. Я ж говорю, ви самі бачили, які тріщини і як оттуда дує. Редакція соціального патруля звертається до відповідальних осіб з проханням звернути увагу на аварійний будинок. Бо усім його мешканцям дійсно загрожує небезпека. Тепер про Запорізьку ГЕС. Сподіваємося, що про неї не скоро будемо знімати сюжет про тріщини, але все ж таки. Насправді Запорізька ГЕС стала візитівкою нашого міста ще у 1929 році, коли розпочали її будівництво. Саме завдяки будівництву Запорізької ГЕС з'явилося сучасне Запоріжжя. Адже сюди почали приїжджати люди звідусіль будувати сучасне круте індустріальне Запоріжжя. Більше про візитівку Запоріжжя прямо зараз. Перша гідроелектростанція колишнього Союзу і одна з найбільших в Європі – «Дніпрогес». Будівництво ГЕС почалося ще в 1927 році і завершилося всього через 6 років. На кадрах кінохроніки видно, як люди утрамбовували ногами бетон і копали лопатами величезні котловани. При будівництві величного Дніпрогесу ставилися божевільні рекорди. Та разом з тим, багато людей віддавали своє життя цьому будівництву. До того ж, при будівництві ГЕС затопило 16 тисяч гектарів землі, на яких було розташовано 56 населених пунктів. З них 14 були затоплені повністю, інші – частково. Всього завдяки Дніпрогес було знесено 4176 дворів. Електростанція стала найбільшою в Європі. Тут вперше звели не пряму, а аркову греблю, що витримує більший натиск. Рівень Дніпра піднявся на 50 метрів, а під водою зникли відомі пороги, завдяки яким, до речі, Запоріжжя й отримало свою назву. І річка стала судноплавною. У 1941 році відступаюча Червона армія підірвала греблю. Повністю повернули Дніпрогес до життя тільки в 1947 році. Гребля Дніпрогесу – вражаюче видовище не лише вдень, а й вночі. Світлодіодне підсвічування розфарбовує її в різні кольори. Особливо красива картина відкривається на греблю з острова Хортиця. Довжина Дніпрогесу – 760 метрів, а висота – 60 метрів. Всі гідроагрегати перебувають у постійному русі. Конструкція містить два машинних зали, в яких знаходиться серце Дніпрогесу – гідроагрегати. Всього за одну секунду крізь них проходить близько 250 тонн води. Принцип роботи ГЕС досить простий. Вода під тиском потрапляє до турбін і генераторів, які і виробляють електроенергію. На Дніпрогес можна не тільки подивитися здалеку, а ще й побувати всередині. Але варто пам'ятати, що ГЕС – стратегічний об'єкт, і потрапити туди не дуже просто. Але прогулятися греблею і побачити приголомшливі види має кожен.
Та по-справжньому захоплююче явище – скидання води. Відбувається це, коли вода у водозаборах досягає критично допустимої позначки. Відкриваються спеціальні щити і гребля стає схожою на справжній водоспад. У секунду скидається більше 1200 кубометрів води. Побудована майже 100 років тому, гідроелектростанція і зараз успішно виконує своє призначення. Забезпечує світлом і теплом значну частину жителів України. Незважаючи на колосальні зусилля у будівництві та тисячі втрачених життів при зведенні, ДніпроГЕС все одно залишається символом нашого Запоріжжя. Тепер давайте говорити про нагальні питання. Кожен з нас щодня буває у магазинах. І, мабуть, ви бачили ті самі наліпки на дверях магазинів. Не знімати, на роликах не можна, з морозивом не заходити, собачку свою залишіть, будь ласка, за дверима. Насправді, у сюжеті розумних покупок ми розкажемо вам, які з цих заборон дійсні, а які ви можете сміливо ігнорувати, адже вони не підкріплені законом. Тож прямо зараз будьте розумними разом із розумними покупками. Скільки разів ми намагаємося щось купити, стільки разів ми ризикуємо бути надуреними. Не треба робити з нас простаків. Ми знаємо, як протидіяти. Заходячи до магазину, на дверях ми бачимо безліч заборон. Не знімати, не заходити з собакою, не заходити з їжею, не можна на роликах. Але чи правда всі ці заборони законні? Місія – зайти в магазин на роликах із морозивом. Сьогодні ми доведемо вам, що більшість забороняючих наліпок – виключно примха власників. І розкажемо, як відстояти свої права. Нісенітниця номер один. В магазині не можна знімати. Майже з кожним траплялася така ситуація. Ви хочете щось сфотографувати в магазині, а до вас підходить суворим обличчям адміністратор і недоброзичливо просить сховати телефон. Але Конституція України дає право будь-якому громадянину вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію в розмові, листуванні, шляхом публікації та й взагалі як завгодно. При цьому фотографувати можна практично скрізь, за виключенням місць, де зйомка заборонена законом, а саме АЕС, військові бази або інші режимні об'єкти. Та й просто так туди все одно не потрапити. Тому якщо в магазині вас змушують припинити зйомку, сміливо відстоюйте свої права. Пам'ятайте, стаття 302 Конституції України дає вам повне право на інформацію, її збір і поширення, а відповідно і зйомку в громадських місцях. А магазин і є громадське місце. Нісенітниця номер два. В магазин не можна на роликах із їжею. Дуже поширені наліпки на дверях магазину. Ось такі знаки. Нібито не можна заходити в магазин на роликах із морозивом. Законодавчо заборони на вхід в магазин на роликах та з морозивом немає. Адміністрація магазину встановлює такі правила самостійно, оскільки піклується про збереження товарів та меблів від пошкоджень та забруднень. Адже не всі люди впевнено їздять на роликах і можуть нанести серйозні збитки магазину. Така ж історія і з морозивом. Тим паче, якщо це магазин, у якому продають одяг. Нікому не захочеться купувати річ, заляпану вашим морозивом. Тому це заборона більше етична, аніж юридична. Запам'ятайте, всі ці таблички і наліпки можуть носити лише рекомендаційний характер. Заборонити клієнтові заходити в магазин з морозивом або на роликах адміністрація магазину не має права. Нісенітниця номер три. В магазин не можна заходити з собакою. А ось тут твердження не можна назвати цілковитою нісенітницею. Закон дозволяє всюди ходити тільки з собакою-поводирем, незрячим людям. В продуктовій крамниці вхід з домашніми тваринами заборонено. Ця заборона виходить із санітарних норм. Адже друзі наші менші не завжди виховані, можуть пошкодити товар. До того ж, не кожна тварина, на жаль, має всі необхідні щеплення.
Однак власники мініатюрних порід сміливо можуть брати улюбленців на руки або в переноску і таким чином робити покупки. До речі, в Італії в деяких магазинах існують візки, які возять чотириногих друзів. Після кожного четвертого пасажира візок дезінфікується. Таке нововведення господар магазину пояснив тим, що невеликим тваринам складно чекати своїх господарів біля входу. Щоб ті не нервували, придумали візки, в які поміщаються продукти і домашні тварини. Запам'ятайте, заходити в магазин вам можуть заборонити лише з твариною, за виключенням поводирів та кишенькових тварин. Знімати в супермаркеті можна. Пам'ятайте про статтю 302 Конституції України. На роликах із їжею в магазин можна. Але пам'ятайте, що поводитись треба обережно і уникати псування товару. Якщо вас не пускають в магазин, уточніть, на якій підставі. Якщо ви не згодні з аргументами, вимагайте книгу пропозицій та відгуків. Якщо вам її не надають, викликайте поліцію. Вдалих вам покупок і не дайте себе надурити. Якщо ви боїтеся машин, то вам точно не варто сідати за кермо. При яких ще випадках проти показане водіння, розкаже прямо зараз Микита Кіт. Можливо, я вас здивую, але власний автомобіль не для всіх. Я впевнений, ви бачили на дорозі водіїв, які роблять безглузді та навіть небезпечні рухи, які можуть призвести до незворотніх наслідків. Сьогодні ви дізнаєтесь про себе шокуючу правду. Можливо, водіння авто не для вас. Бувають люди не водії, і це нормально. Такі люди, наприклад, нехтують правилами дорожнього руху, не розуміють, як взаємодіяти з іншими учасниками дорожнього руху, постійно на взводі за кермом. Вам протипоказано сідати за кермо. Якщо ви нарахували в собі більше, ніж два з перелічених факторів, записуйте. Постійне відчуття страху. Якщо ви вже досить довго керуєте автомобілем, але досі здригаєтеся від проїжджаючих поруч машин, це явна ознака того, що водіння – занадто сильний стрес для вас. А якщо ви не просто смикаєтесь з переляку, а ще й смикаєте кермо, коли повз проїжджає якийсь КАМАЗ, краще відмовтеся від автомобіля. Цілішим будете і ви, і авто, і люди навколо. Агресія за кермом. Ви не помічали за собою, як сідаючи за кермо, стаєте агресивним і не можете дати собі ладу. Або у вас проблеми з нервами, які важко подолати. Можливо, вас легко вивести з рівноваги і ви занадто запальні. Якщо так, то водіння вам протипоказано. Тому що керування автомобілем – це постійний стрес. А патологічний стрес – не кращий помічник на дорозі. Бо рішення треба приймати з холодною головою. Втрата концентрації. Якщо ви водій-новачок, який тільки-но опинився за кермом, то, напевно, ви губитесь під час руху при будь-якому трафіку на дорозі. Особливо вам виносять мізки затори. Але через певний час кожен новачок стає сміливішим і впевненішим. Якщо ви помітили, що з плином часу ви, як і в перший день, втрачаєте голову за кермом, попри досвід боїтеся будь-якого руху. Цілком можливо, що керувати автомобілем – не ваша стихія. Маневри на дорозі. Небезпечні обгони і нелогічні перестрибування з ряду в ряд – це також симптоми поганого водія. Адже в цьому випадку ви створюєте небезпеку для всіх учасників дорожнього руху, не тільки для себе. Пам'ятаєте, запорука безпеки на дорозі – правильні перестроювання зі смуги в смугу із суворим дотриманням ПДР. Якщо ви постійно забуваєте вмикати поворотники, підрізаєте, створюючи аварійні ситуації на дорозі, ви ще не готові до керування автомобілем, як цього вимагають правила дорожнього руху і здоровий глузд. І, звичайно, якщо вас вже кілька разів позбавляли водійського посвідчення і при перездачі ви не змогли пройти тест, швидше за все вам варто відмовитись від автомобіля і залишити права в якості сувеніру. Так буде краще для всіх учасників дорожнього руху. Ви можете продати своє авто, а на виручені кошти – кататися на таксі.
Вікторія Бекхем вийшла заміж у 20 років за відомого футболіста. Але зараз Вікторія і Девід Бекхем продовжують залишатися легендарною парою, за коханням яких стежать усі соцмережі і багато їх прихильників. Більше про красивих жінок-футболістів розкажемо прямо зараз у наступній рубриці. Привабливі дівчата люблять успішних та видатних чоловіків. Саме тому світ футболу переповнений дружинами-красунями відомих світових зірок. Сьогодні ми розповімо про дружин-футболістів, які не тільки привертають увагу різних журналів і таблоїдів, а й самі можуть похвалитися відмінною кар'єрою. Пілар Рубіо. Дружина капітана мадридського Реала Серхіо Рамоса відома не тільки романом з популярним футболістом. У рідній Іспанії Рубіо знають як журналістку і телеведучу. У 2007 році вона навіть отримала премію «Кращий репортер року». А наступні два роки визнавалася найсексуальнішою дівчиною Іспанії, на думку видання FHM. Доленосна зустріч з майбутнім чоловіком сталася на благодійному заході. Дівчина попросила у Серхіо в подарунок футбольну форму мадридського Реала. І з того моменту пара нерозлучна. Заради коханого Пілар кинула кар'єру і стала вести більш сімейний спосіб життя. Незважаючи на те, що до початку 2018 року пара вже виховувала трьох дітей, Рамос освідчився коханій тільки після 6 років спільного життя, після чемпіонату світу влітку 2018 року. Анна Іванович. Професійна сербська тенісистка і дружина екс-капітана збірної Німеччини з футболу Бастіана Швайнштайгера. Переможниця турнірів «Великого шолому», четверта ракетка світу за підсумками 2006 року. Анна часто була в центрі чоловічої уваги, пов'язуючи свої стосунки в основному з колегами по цеху. До моменту, поки спортсменка не зустріла півзахисника німецької Баварії Бастіана Швайнштайгера. Молоді люди почали зустрічатися, а в 2014 році Іванович погодилась вийти заміж за Бастіана. Місце довго не обирали та вирішили зіграти весілля у романтичній Венеції. Шакіра. Знаменита колумбійська співачка – одна з найуспішніших латиноамериканок на світовій поп-сцені. Її пісні не раз підкорювали топові чарти, а хіти і зараз можна почути в кожному куточку планети. Однак і Шакіра не пройшла повз футбол, а точніше повз футболіста іспанської Барселони Жерара Піке. Вони познайомилися на зйомках кліпу «Вака Вака» і через 9 років продовжують бути разом. Офіційно пара розписалася в 2017 році, проте до того моменту вони вже виховували двох синів. Вікторія Бекхем. Немає в футболі людини, яка б не знала Девіда Бекхема. І вже тим більше немає людини, яка б не знала його дружину Вікторію Бекхем. Світова слава прийшла до дівчини задовго до роману з футболістом, ще за часів групи Spice Girls. Світові таблоїди не раз визнавали її секс-символом року. І хто як не Бекс, один з найуспішніших і бажаних футболістів, міг стати її нареченим. Пара пішла під вінець в 99-му році і дотепер є прикладом для багатьох зірок. Вікторія та Девід виховують чотирьох дітей, мають власні бренди одягу та продовжують щодня нагадувати світовим таблоїдам про своє існування. Футбол і сімейне життя прекрасно сумісні, і неважливо, хто в родині є популярнішим, що відмінно довели вище вказані сім'ї. А хтось полюбляє не стежити за зірками, а робити цей світ краще. У мене є дуже багато знайомих, які просто проходять по вулиці повз маленьке кошенятко бездомне і забирають його до себе додому. А от що робити з цим кошеням далі, питання виникає у багатьох. Та, на щастя, відповіді є у рубриці «Мій улюбленець». Деякі люди не можуть пройти повз вуличного кота. Один погляд і любов на усе життя. А потім вони забирають його додому і стикаються з низкою проблем. А що з ним насправді потрібно робити, зараз я розповім. Крок перший. Почніть знайомство обережно. Якщо вуличний кіт, який вам сподобався, живе десь поблизу вашого дому, не забирайте його одразу. Дайте звикнути до вас. Підгодовуйте, грайтеся, не лякайте та будьте обережними. Тиждень другий і волелюбний кіт до вас звикне. І лише згодом можете спробувати забрати його додому. Крок другий.
Облаштуйте новий дім. Перед тим, як приносити кота додому, підготуйте місце. Воно має бути затишним, улюбленець має почувати себе у безпеці. Це може бути, наприклад, стара картонна коробка, на дно якої потрібно покласти килимок або м'який светрик, а поряд – миску з водою та їжею. Крок третій. Забирайте додому. А ось тут вже не обійдеться без стресу, як вашого, так і котячого. Просто так він не дасться, а брати його силою не варто. Заздалегідь підготуйте спеціальний контейнер для тварин та обережно покладіть туди кота. Але якщо він буде надто сильно пручатися, залиште його у спокої. Крок четвертий. Перевірте фізичний стан. У перші ж години після вашого знайомства вдома відведіть кота до ветеринара. Адже просто так кіт не дасть себе оглянути. Краще, аби це зробив фахівець. Яким би він не був милим, але це вуличний кіт. Можливо, у нього є безневинні блохи, паразити, кліщі або навіть сквас. Крок п'ятий. Привчіть до туалету. Вуличного кота, який все життя шкодить, де заманеться, не так просто привчити до туалету. Але можливо. Перший час він точно буде справляти свої потреби деінде. І до цього потрібно бути готовим. На початку не обов'язково купляти спеціальний наповнювач для туалету. Кіт не зрозуміє, для чого він. Краще візьміть трохи землі з вулиці, так йому буде звичніше. Можете додати туди трохи котячої м'яти, тоді кіт точно не омине туалет. Крок шостий. Навчіться взаємодіяти. Спершу кіт може поводитись неспокійно. Він буде дуже швидко бігати по дому, постійно ховатися і не даватися у руки. Це потрібно перетерпіти. Не треба його силоміць змушувати дружити. Дайте йому декілька тижнів звикнути до нової оселі та побачити, що ви не несете жодної загрози. Він не буде з вами воювати усе життя. Виявляється, алергія на спорт, алергія на гроші – це не вигадані речі. Дійсно, таке є. І якщо ви скажете, що у вас алергія на спорт, і люди вам не повірять, то, будь ласка, покажіть їм наш наступний топ-5, адже там ми розповіли про найнезвичайніші алергії. Буває алергія на моркву, на шоколад, а буває на людину, гроші та поцілунки. Дивні алергії – те, що справді корисно знати. Неймовірно, у людей буває алергія на людей. Начхати на людину у прямому сенсі може тільки людина, у якої алергія на людей. Так, у світі справді існує така алергія. Щоправда, подразниками виступають не самі люди, а, наприклад, їх запахи або волосся. Тобто лише один запах людини або ж її волосина на тілі алергіка може викликати алергію. Часто це проявляється такими симптомами, як чхання, нудота та блювота. Неймовірно, існує алергія на гроші. Чому не позаздриш, так це алергії на гроші. Для виготовлення паперових грошей використовують спеціальну фарбу, яка і є причиною алергії багатьох людей. Фарба може викликати свербіж та висипання на руках. Монети теж мають свій подразник, їх виготовляють з нікелю, який також може бути сильним алергеном. Тобто тримати в руках гроші такі люди не можуть. Залишається радіти, що існує безготівковий розрахунок. Неймовірно, на спорт може виникнути алергія. Алергію на спорт не вигадали ледарі. Вона справді існує. Є кілька проявів алергії на спорт та кілька причин. У деяких людей алергія може проявитися холінергічною кропив'янкою. Зазвичай у таких людей під час кардіонавантажень з'являються пухирці на тілі.
А все тому, що алерген, який є під шкірою у алергіка, реагує на підвищення температури тіла та викликає свербіж. У іншої частини людей спортивна алергія має такі симптоми – задуха, нудота і навіть втрати свідомості. Подразниками у такому випадку виступають гриби та спори, які знаходяться в повітрі. Неймовірно, алергія може виникати від сонця. Почервоніння шкіри, печіння і свербіж. Цим закінчується кожне перебування на сонці алергіка, в якого алергія на сонце. Та як не дивно, винувате не сонце, а речовини, які знаходяться на тілі або в організмі людини. Саме на сонці вони стають небезпечними алергенами. Наприклад, речовини, що знаходяться на тілі, такі як пилок рослин, косметика або масла, можуть під час взаємодії з променями сонця стати алергенами і викликати такі симптоми, як кропив'янка і свербіж. Неймовірно, поцілунок може призвести до алергії. Під алергією на поцілунки насправді ховаються інші алергії – алергія на їжу або алергія на ліки. Тобто реакція організму виникає не на поцілунок, а на речовину, яка могла міститися у роті партнера. Тобто залишки їжі чи медикаментів у роті партнера під час поцілунку, а вірніше обміну слиною, можуть стати подразниками для алергіка. Тому тим, хто зустрічається з алергіками, варто ретельно слідкувати за чистотою порожнини рота. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. «13 липня збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. При цьому знову ж таки застосовували заборонене Мінськими домовленостями озброєння. Протягом доби двоє наших захисників загинули. Під час спроби евакуювати загиблих та поранених російські окупанти поранили одного військового лікаря. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою». 13 мільйонів інфікованих. Саме такий новий рекорд у світі захворюваності на COVID-19. Іспанія розмістить 40 тисяч поліцейських на курортах для гарантії безпечного відпочинку. У США чоловік помер після відвідування так званої коронавірусної вечірки. А у Києві стався спалах коронавірусу в університетському гуртожитку. Більше про усі ці актуальні події прямо зараз у нашому дайджесті. Новий антирекорд випадків COVID-19 за добу. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я. 13 липня зафіксували 230 тисяч нових хворих. Найбільший приріст був у США, Бразилії, Індії та Південній Африці. В аеропортах Франції тестуватимуть мандрівників з країн червоної зони. В найближчі дні там з'являться експрес-тести на коронавірус. В уряді зазначили, що всі тестування будуть здійснюватися за умови добровільної згоди самих мандрівників. Також тест можна буде не робити при наявності довідки про його проходження в країні вильоту. Однак невідомо, чи передбачена в разі відмови від тесту заборона на в'їзд або обов'язковий карантин. Самі тести ще на етапі схвалення в Міністерстві охорони здоров'я. Планується щодня проводити близько 2000 тестів. Точної дати запуску такого тестування ще немає, але уряд обіцяє, що воно почнеться в найближчі дні. Іспанія розмістить 40 тисяч поліцейських на курортах для гарантії безпечного туризму. Уряд Іспанії запускає дві компанії – «Операція Літо» і «План безпечного туризму» з метою гарантувати захист літнього сезону і консолідувати Іспанію як один з найнебезпечніших туристичних напрямків на планеті. Для цього додаткові 40 тисяч правоохоронців будуть спрямовані в найпопулярніші туристичні регіони країни. Вони будуть займатися посиленим наглядом на міських і міжміських маршрутах, станціях, портах, аеропортах, готелях, пляжах і кемпінгах. Також поліцейські забезпечать дотримання жителям і туристам заходів з охорони здоров'я, що діють в кожному регіоні. До таких заходів влада вдалася, оскільки туристи побоюються їхати в країну, яка стала одним з європейських центрів спалаху коронавірусу.
У США чоловік помер після відвідування коронавірусної вечірки. Такі вечірки влаштовують інфіковані на COVID-19. Їх мета – перевірити, чи реальний вірус, і дізнатися, чи заразиться ним хтось. Після відвідин однієї з таких у штаті Техас 30-річний чоловік захворів на коронавірус і невдовзі помер. Головна лікарка медзакладу, де перебував хворий, сказала, що останні слова чоловіка були наступними. «Я думаю, що зробив помилку. Я думав, що це обман, але це не так». Лікарі пояснили, що розповіли про цей випадок, аби переконати місцевих жителів поставитися до пандемії серйоз. У Києві стався спалах коронавірусу в університетському гуртожитку. Хворобу виявили у 5 іноземних студентів Київського національного університету технологій та дизайну. Двоє з них перебувають у лікарні. Місце знаходження ще 3 нині невідоме. Всього у гуртожитку встановили 13 контактних осіб. Для контролю за самоізоляцією і рішенням, як діяти далі, вони повинні прибути в медустанову. Проте місце знаходження 6 із них невідоме. Наразі до гуртожитку обмежили вхід сторонніх осіб та проводять протиепідемічні заходи. На Одещині у порту Південне перебуває судно з хворими на COVID-19. Хворобу виявили у більшості членів команди судна «Софія». Наразі екіпаж перебуває на карантині та під наглядом медиків. Після рейду в порту Південне судно повинно перейти в порт Миколаїв. Поріжжі на вихідних COVID-19 виявили у 3 медиків. Із 9 людей, в яких 11 липня виявили коронавірус, 3 – медичні працівники. Загалом, з початку епідемії коронавірус виявили у 82 запорізьких медиків. В середньому кожний 8-й інфікований запоріжець – медичний працівник. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей. Регулярно мийте руки. Не торкайтеся ними обличчя. Тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми. Після прогнозу погоди та випуску новин розкажемо, чому Камерон Діас кинула акторську кар'єру. Про це буде у зіркових плітках. А також розкажемо, чи правда, що над Ілоном Маском знущалися у школі. Та, можливо, саме це допомогло йому стати видатним вченим та науковцем. Про усе це буде у зірковому сюжеті. Набагато більше корисного та цікавого після прогнозу погоди та випуску новин. У цій невеличкій скромній квартирі мешкає родина Альошиних. 21-річна Альона, її менші брат і сестра та прадідусь. Оселя давно потребувала ремонту, утім своїм коштом виконати його Альошини не могли. Год назад я самостоятельно попыталась снять советские обои и начать красить стены, и у меня получилось, что ничего не получилось, стало только хуже. Потом пришла бабушка, заклеила своими обоями, и, в общем, здесь было достаточно колоритно. Допомогу із ремонтом родині запропонували волонтери у середку «Будуємо Україну разом». Моей мамы обнаружили онкологию, и мы собрались с ребятами сдавать кровь возле больницы. И мы стояли и просто знакомились, обсуждали, и там были девочки, волонтерки БУР. И я услышала, что есть такая возможность, такой проект, и что спросила, могу ли я отправить заявку, могу ли я в ней поучаствовать. Проект дводенного ремонту, який родині зроблять цілком безкоштовно, вже розпочато. Ми плануємо зробити ремонт в цій кімнаті, а саме це ми повністю відредагуємо стіни, стелю, також пофарбуємо всі поверхні, щоб це було більше краще виглядало, ніж було до цього. До проєкту приєдналися 12 волонтерів. Це переважно школярі і студенти. Я знаю цих людей вже не перший раз. Вирішили прийти, поспілкуватися, як ми провести час та допомогти заодно. Допомога з електронікою, більше прибираю різні переключатели та розетки, та шпаклюю. Дизайн господаря квартири обирали на власний смак. Я живу з прадідушкою, которому 90 лет, і він передвигається по дому на ощупь в некоторій степені. Поэтому, изначально я думала о белом цвете, но мы его не можем себе позволить, потому что он быстро испачкается, поэтому выбрали серый цвет. А если серый цвет, то было бы совсем грустно, если бы он был просто серым, поэтому я подумала о каком-то ярком пятне.
Тепер цю кімнату виділяють яскраво сині двері і такого ж кольору підвіконня і балкон. Волонтери кажуть, заявок на цей проект від родин, що опинилися у скруті, надходить багато. Допомогти намагаються усім, тому завжди є потреба у матеріалах і грошах. Ми зараз працюємо над заявкою у родині, яка постраждала від пожежі. Так. І зазвичай ми маємо в ресурсі 70% від організації і 30% нам треба залучити. І от нам зараз якраз дуже потрібна підтримка саме від громади та бізнесу. Можна звертатися нам до телеграм-каналу або написати особисто мені. Луїза Шубіна, Костянтин Рушко, ТВ5. Благодійний магазин «Даруй добро» працює вже 5 років і за цей час передав кілька сот тонн гуманітарної допомоги для нужденних. Кожного тижня волонтери відправляють у села і міста Запорізької області до 1,5 тонни чоловічого, жіночого та дитячого одягу і взуття, іграшок, посуду тощо. 95% вещей, які ми отримуємо, ми відправляємо по Запорізькій області, а 5% понемножечку виставляємо в зал для того, щоб люди малообеспечені нашого міста або району, які приїжджають тут на сільську автостанцію, могли б себе також обеспечити цими вещами. Вещі у нас чисті, висять в магазині, вот, і чисті відправляються другим людям. Тому після того, як вот ці вещи в Приморськ попадуть, буквально через день-два назначається час роздачі вещей, і люди, які розберуть ці вещи, вони можуть їх одразу одягти, тому що вони у нас в хорошому стані і чисті. Окрім одягу, у магазині є речі для людей з особливими потребами, такі як милиці, ходунки, інвалідні візки, спеціальні стільці тощо. Сьогодні їх відправлять у Приморський район. По допомогу звернувся тамтешній центр соціальних служб. Тож всі речі, якими наразі ніхто не користується, відвезуть туди. Эти вещи к нам приехали год назад из Колорадо, украинская община, с которой мы дружим, общаемся, отправили нам 12 тонн гуманитарной помощи. И в течение года это было у нас на складе, мы всем жителям города раздавали им, кому необходимо. То есть любой человек может к нам обратиться, например, нужна инвалидная коляска, или кто-то сломал ногу, нужны костыли на какой-то промежуток времени. К нам приходят, мы подписываем договор, мы бесплатно даем человеку в пользование столько, сколько ему нужно. И потом, когда уже становится ненужное это средство, человек отдает нам его обратно. Щотижня волонтери сортують зо 2 тонни речей, розповідають у магазині. Одяг відправляють до притулків та диспансерів, іграшки – до дитячих будинків. К нам приходит каждый день 15-20 человек точно, которые привозят вещи. Это может быть от маленького пакетика для целого забитого багажника. Мы всегда рады, мы всегда встречаем людей. Я могу сказать, что из года в год людей приходит все больше и больше, которые готовы отдавать. Это большая работа, это физическая работа волонтеров. Но мы готовы к этой работе, мы с удовольствием это делаем, потому что мы знаем, что в этом нуждаются. Благодійний магазин «Даруй добро» працює щодня, крім понеділка, з 9 до 18 години за адресою вулиця Сталеварів, 1. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. Метеор на суші з 1991 року, як і ще кілька швидкісних суден. 2 розпилили на металобрухт, деякі пристосували під склади. А метеор придбав бізнесмен. Простояв корабель 7 років, потім його перепродали. І почались відновлювальні роботи. Підприємець мріяв відновити річкові рейси Київ-Канів, а реконструювати теплохід взявся Володимир Осадчий. Судно збирає буквально по запчастинах. От зараз кресла підготовлюю. Тоже будут как вот таким макаром мы их по новой технологии делаем. Благодаря тому, что в Греции метеор списали, мы получили кресло, главный распредщик. Все это, я не знаю, где бы мы его брали, если бы не тот метеор. Вот так повезло нам. И реконструкция потребует великих финансов. Дверей не было. Всі двері, 12 тисяч кожна двір, встановили. Володимир близько 10 років ходив Дніпром на човнах із підводними крилами. Метеор йому наче рідний. Різні випадки були, але в основному положительні. Робота була просто наслаждення. Йшов на роботу, як на праздник. Згадує, траплялось на воді всяке. Нас прихватило було приблизно в 89-му році. Такий шквал налетів, коли вже виходили оттуда. Пошел ливень, не видно носа было с рулевой рубки, носа уже корабля не видно было. 1,5 минуты и шли на борту 120 человек, и ничего не видно. И такое ощущение было, что сейчас в стену врежусь. Метеор був затребуваний на багатьох маршрутах і поєднував різні куточки України. Ну, ми не Копальчеркаси 12 часов ходили, Запорожжя, Київ 13, вони тоді, по-моєму, ходили часов. 3,5 тонни соляри на це діло вилітало.
двигателей тогда старпедных катеров, они, никто экономикой не занимался. Соляра была дешевле минеральной воды. І коштувала небагато, і спонсорувала перевезення держава. Зараз вже часи інші. Хоча «Метеор» став трохи економніший і потребує менше пального. Ці з'їдали 300 кілограм, то зараз вже можна 200 кілограм. Взяти два двигателя по 100 кілограм буде кушати. Вже економній. Тим не менш, пальне не дешеве, квитки будуть дорогими. Тому використовувати «Метеор» як рейсовий чи прогулянковий катер немає сенсу. Це зараз вже планується він. Он рейсовым не может быть, потому что очень дорогие билеты. Значит, он будет свадьбу провести, там, ну, такие мероприятия. Для цього необхідно завершити оздоблювальні роботи, тестування всіх систем. І після можна буде вирушати в рейс. Втім, для цього потрібні гроші. Володимир сподівається, що з'являться охочі допомогти у реконструкції крилатого флоту. І «Метеор» знову мчатиме вздовж узбережжя Дніпра. Я думаю, вся Україна після коронавірусу скинется, и мы его восстановим, запустим. Единственный, как не сделать, единственный на Украине, конечно. Дарья Купляченко, Дарья Зырянова, ТВ5. Я нагадую вам, що в ефірі «Корисний ранок» на телеканалі ТВ5. Ми тут дві години про корисне та цікаве говоримо. А що, до речі, залишилося трошки, тому якщо щойно приєдналися, залишайтеся з нами. Дженніфер Еністон стане хрещеною мамою, а Бруклін Бекхем одружується. Камерон Діас покинула акторську кар'єру. Це найгучніші заголовки, але не лише заголовки. Адже у зіркових плітках наші журналісти розбираються і розказують найсвіжіше про зірок. Дженніфер Еністон стане хрещеною мамою. Зіркова пара Блум Пері вже готова до народження своєї дитини. Закохані ретельно підготувалися до цього моменту. Ба більше, навіть обрали хрещену маму. Так, інсайдери розповіли, що стати нею запропонували Дженніфер Еністон. Мовляв, акторка доволі часто підтримувала Кеті та проводила з нею багато часу. Вагітність та карантин ще більше їх зблизили. Еністон – найкращий варіант для ролі хрещеної мами, зазначає джерело. І додає, що майбутні батьки не стрималися і прослюзилися у момент, коли запропонували Еністон стати частиною їхньої родини. До слова, Дженніфер також виявилася емоційною та щиро розплакалася. Бруклін Бекхем одружується. Бруклін освідчився своїй подружці, акторці Ніколі Пельц. Парочка разом уже 10 місяців. На своїй сторінці в Інстаграм фотограф опублікував романтичне фото з коханою. Крім того, у кадрі можна розгледіти і чималеньку обручку Ніколи з діамантом у 5 каратів за 200 тисяч доларів. Два тижні тому я попросив мою другу половину одружитися зі мною. І вона відповіла: «Так, я найщасливіший чоловік у світі. Обіцяю тобі стати кращим чоловіком і найкращим батьком нашій дитині одного разу. Люблю тебе», – написав у мережі Бруклін. Крім того, стали відомі перші подробиці зіркового весілля. Так, парочка планує зіграти дві церемонії – у Великобританії та Флориді. Усі витрати візьме на себе батько дівчини. До того ж, молодь планує підписати шлюбний контракт. Саме весілля відбудеться влітку, восени наступного року. Що ж, вітаємо Брукліна і Ніколи і чекаємо на помпезне весілля. Камерон Діас кинула акторську кар'єру. Американська акторка Камерон Діас вже кілька років не з'являється в нових кінопроектах. Як пояснює сама знаменитість, вона вирішила зосередитися на родині. Однак це не єдине, чим займається зірка. Стало відомо, що Діас разом зі своєю подругою Кетрін Пауер створили власну компанію з виготовлення органічних вин. На сайті вказано, що виноград для цього продукту вирощується в спеціальних умовах, без використання шкідливих речовин та неякісної сировини. Також у складі вина немає цукру та різноманітних барвників. Поки що в асортименті представлені лише два види цього напою – сухе біле і рожеве вино. Одна пляшечка обійдеться в 24 долари. В описі до товару написано, що біле вино має освіжаючий післясмак, а рожеве – легкий, з нотками дині та цедри. Звучить дуже смачно. Вигадуйте власні ігри та проводьте час із користю на карантині, адже розвеселити себе легко навіть у домашніх умовах. Герої нашої рубрики «Коронавірус. Погляд із гумором» так і роблять. Вони не втрачають надії і завжди перебувають у доброму гуморі. Давайте і ми брати з них приклад.
карантині обмеження в багатьох країнах починають пом'якшувати, і Україна не виняток. Але пандемія ще не відступила, тому варто бути готовим, що у будь-який момент друга хвиля поверне нас до жорстких обмежувальних заходів. Головне – у будь-якій ситуації не піддаватись паніці, адже вона – наш перший ворог. І дуже важливо мати поруч того, хто зберігає спокій у такій непростій ситуації. Сьогодні ми покажемо людей, які не втрачають сміливість та почуття гумору попри будь-які небезпеки, адже сміх продовжує життя. Як будуть виглядати люди після завершення карантину, наочно показали тварини. І дійсно, так радіти буде чому. Взяли відпустку, але не можете виїхати за кордон? Треба обирати. Або Кирилівка, або п'ятизірковий відпочинок вдома. Цей чоловік вже зробив свій вибір. Перукарні вже відкриті, деякі з майстрів ще побоюються зустрічати клієнтів. Тому якщо і виходять на роботу, то тільки ось так. Що по захисним маскам вирішуємо? Схоже, цей хлопець забув свою вдома, тому наразі стоїть на одній нозі. Багато хто грав у шутери на приставках та комп'ютерах. Тому не дивно, що вигадали таку ж гру, але у карантинних реаліях. Довіряйте лише офіційній інформації, застосовуйте засоби гігієни та не забувайте мити руки. Карантин – це захід безпеки, а не привід для паніки. Скоро День металурга і гірника. І саме до цього свята пропонуємо вам взяти участь у флешмобі. Що для цього треба зробити? Озирнутися навколо та побачити предмети зі сталі. А повірте, їх навколо вас безліч. Зняти відео із цим предметом та поставити йому на відео лайк. Обов'язково не забудьте поставити хештег «Сталь навколо нас». І тоді ми покажемо ваше відео у нашому ранковому ефірі. Як це повинно виглядати, побачимо прямо зараз. Насправді, я кожного разу, коли дивлюся відео, як ви помітили, вони у нас кожного дня різноманітні. То це дійсно дуже круто спостерігати, і ти навіть не знаєш, що дійсно тебе навколо оточує так багато сталі. Прямо зараз у нашому корисному ранку буде коротка рекламна пауза, після чого ми повернемося, і я ще трошки розкажу вам про зірок. Залишайтеся з нами. Лінсі Лохан неодноразово потрапляла до в'язниці і 6 разів проходила курс лікування від наркотичної залежності. А Мікі Рурк через складний характер та проблеми з наркотиками ледь не втратив свою сім'ю та кар'єру та дружину, та взагалі все, що у нього було. Детальніше про зірок, чиє життя ледь не загубив алкоголь та наркотики, дізнаєтеся прямо зараз у зірковому топі. Наркотики, алкоголь, роки реабілітації і знов те саме. На жаль, не всі зірки змогли пройти перевірку славою та успіхом. Дехто з них на піку популярності зміг вчасно пригальмувати, а дехто не втримався та підкорився власним вадам. Знаменитості, які зруйнували свою кар'єру через шкідливі звички. 5 сумних зіркових історій на ТВ5. Історія Лінсі Лохан.
Лінці змалку на екрані. І змалку знає, що таке успіх та прихильність шанувальників. Дівчина прокинулася знаменитою після зйомок у картині «Пастка для батьків», а трохи подорослішавши, потрапила до списків найкрасивіших акторок Голлівуду. Втім, насолоджувалась успіхом вона недовго. Пристрасть до алкоголю та наркотиків позбавила її кар'єри. І не тільки. З особистим життям у акторки теж не склалося. Зірка неодноразово потрапляла до в'язниці і 6 разів проходила курс реабілітації від наркотичної залежності. Однак так від неї і не позбулася. Зараз від талановитої красуні не залишилось і сліду. Лінці вже давно не знімається. Нині вона очолює списки найскандальніших зірок Голлівуду, які зруйнували своє життя. Історія Мікі Рурка. Колись Мікі Рурк був секс-символом та одним із самих високооплачуваних акторів Голлівуду. Однак через складний характер та проблеми із наркотиками кар'єра актора стрімко покотилася вниз. Та ще й пристрасті у шлюбі із красуною Кері Отіс додали масла у вогонь. Через шалені ревнощі Мікі нещадно лупцював дружину. А коли Кері вирішила піти, відрізав собі мізинець на руці та, стікаючи кров'ю на колінах, благав її залишитися. Кроваве видовище жінку не зупинило, а Мікі всю свою лють переніс у бокс, яким займався змалку, наркотики, бійки та зруйнована кар'єра. Все, що залишилось тоді у зірки. Я виходжу на ринг, тому що борюся з саморуйнацією. Я не поважаю себе як актора, тому займаюся справою, яка у мене дійсно виходить добре. Поступово Мікі Рурк опанував себе та повернувся у кіно. Проте зараз в акторові мало хто може впізнати колишнього секс-символа 90-х. Численні травми обличчя та невдала пластика назавжди спотворили зовнішні зірки. Історія Чарлі Шина. Це один із найяскравіших прикладів, як, маючи все, можна скотитися на самісіньке дно. Чарлі Шин мав велику популярність, мільйонні гонорари та величезний список коханок. Крім того, знаменитий ловелас встигав одружуватися, заводити дітей та розлучатися. І начебто все було за планом. От тільки актор все більше і більше залежав від наркотиків. Спочатку Чарлі зруйнував кар'єру та сімейне життя, а потім і здоров'я. Наркотики та численні статеві зв'язки привели до смертельної хвороби. У 2015-му актор прилюдно зізнався, що він ВІЛ-інфікований. Зараз Чарлі попрощався із розгульним життям і нарешті відмовився від наркотиків. От тільки втрачене здоров'я та колишній успіх вже не повернути. Історія Мела Гібсона. Мел Гібсон теж знає, що таке залежність від алкоголю. Улюблений жінок та затребуваний актор настільки захопився славою, що і не помітив, як перетворився на головного скандаліста Голлівуду. Постійні проблеми з поліцією, водіння в нетверезому стані, бійки та скандали стали невід'ємною частиною життя зірки. Останньою краплею стала гучна історія із рукоприкладством, коли колишня дружина Гібсона звинуватила його у попитті. Після цього двері у світ кіно для актора тимчасово були зачинені. В останні роки Мел Гібсон знімається мало, та і ролі отримує здебільшого другого плану, а про минулу славу залишається тільки згадувати. Історія Едварда Ферлонга. Едвард зіграв Джона Коннора у «Термінаторі 2». Після виходу картини хлопець вмить став зіркою номер 1. От тільки у реальному житті підлітка ніхто не захистив та не попередив, що перевірку славою проходять далеко не всі. Наркотиками Джон захопився одразу, а потім пішло по накатаній. Вечірки, скандали, бійки і ось успішної кар'єри наче і не було. Едвард намагався реабілітуватися і навіть прийшов на кастинг 3-ї частини «Термінатору». Втім, режисери відмовились мати будь-які справи із скандальним актором. Після цього кар'єра Едварда поступово зійшла на нівець. Їхнє життя цікавіше за кіно. І доки про них розповідають, вони залишаються зірками. 5 зіркових історій щодня на ТВ5. Найвідоміший науковець у світі та бізнесмен Ілон Маск досяг усього, що у нього є, завдяки своєму розуму. Але виявляється, що від свого розуму він колись і страждав. Його однолітки недолюблювали його, а грошей у хлопця не було, аби поступити до університету, тому йому доводилося сильно працювати, починаючи ще з підліткового віку. Більше про історію видатної людини, яка точно залишить неабиякий слід у історії, дізнаєтеся прямо зараз у зірковому сюжеті. Ви точно його знаєте, або хоча б раз про нього чули. Бо це найвідоміший у світі мільярдер та винахідник, що прагне підкорити космос. Ілон Маск став одним з найуспішніших людей планети і справжнім генієм у машинобудуванні, розробки якого змінили світ. Та всього цього чоловік дістався лише власною наполегливою працею. Більш того, жертвуючи особистим життям.
Майбутнє світило науки та бізнесу народилось, як не дивно, не в Америці, навіть не в Англії, а в Південно-Африканській Республіці, і стало старшою з трьох дітей в родині. Коли Ілону виповнилось 10, його батьки розлучились, і хлопцеві довелось жити з батьком. Але сумно йому не було. Родина часто подорожувала світом, бо батько працював пілотом. Та ще й брав дітей працювати у смарагдові шахти. Серед однолітків Тім Ілон був геть не таким популярним, як зараз. Навіть навпаки, хлопець ріс дуже скутим та сором'язливим. У свої 12 він вже був значно розумнішим за однокласників, а ті за це його дуже недолюблювали. За те, що Ілон був іншим, шкільні приятелі дуже часто знущались над хлопцем. А одного разу побили його настільки сильно, що Маск втратив свідомість і потрапив до лікарні. Після школи Ілону було не легше. Попри те, що родина Маска ніколи не бідувала, за навчання він вирішив платити самостійно. Хлопець вступив до університету в Канаді і влаштувався одразу на декілька робіт. І прибиральником на фермах, і садівником, і навіть вантажником. Пізніше Ілон влаштувався дроворубом, але робота була вкрай важкою, а платили за неї копійки. Маск пішов на біржу праці, щоб йому пошукали кращу роботу. І знайшли прибиральником на тій самій лісопилці, де він був дроворубом. За декілька років хлопцю пощастило влаштуватись до банку, але перші, дійсно великі гроші він заробив у підпільному нічному клубі. Він з університетським приятелем орендували великий дім з 10 спальнями і перетворили його на дуже популярний серед студентів нічний клуб. Грошей з нього він мав настільки багато, що легко покривав і оренду, і оплачував собі університет. Це був перший дійсно вдалий проєкт майбутнього мільярдера. Не менш успішним Маск став і в навчанні. У 1997 році він вже мав 2 вищі освіти з фізики та економіки. І міг би продовжити вчитись. Однак вирішив заснувати разом з братом власний інтернет-бізнес з розробки дизайну сайтів. І знову не прогадав. Цей бізнес виявився ще успішнішим. Згодом він трансформувався у відому нині в усьому світі та напрочуд популярну систему інтернет-банкінгу PayPal. Після продажу своєї частки в цій компанії Маск отримав свої перші мільйони. Та гроші Ілона завжди цікавили, як не дивно, менше за все. Майже всі свої статки він наразі вкладає у космічні проєкти, серйозно налаштувавшись на те, щоб здійснити свою мрію. Перший пілотований політ на Марс та першу колонію людей на червоній планеті до 2050 року. Амбітний план звучить фантастично, але Маску не звикати дивувати людей своїми успіхами. Решту грошей Маск витрачає на благодійність. Він навіть вступив до спілки, що налічує всього 200 учасників-мільярдерів, які жертвують більшість свого заробітку благодійним організаціям. А як ви гадаєте, яка зарплатня у Ілона Маска в його власній компанії Tesla за рік? За офіційними даними, це всього $1. Щоправда, зазвичай мільярдери не живуть на зарплатню, а переводять свої прибутки у спеціальні фонди, що не обкладаються податками. В особистому житті найбагатшому науковцю у світі, щоправда, щастило не так сильно. Він був одружений тричі, і жоден з цих шлюбів не був вдалим. Від першої дружини Джастін Вілсон у Маска, до речі, аж 6 дітей. Але одна з них трагічно загинула, коли її не було і місяця. З другою дружиною, акторкою Талулою Райлі, він прожив у шлюбі всього 2, а потім знову одружився із Джастін, з якою прожив 3. Подробиці подружнього життя Ілон та його жінки тримають у таємниці. Тож невідомо, чому жоден з цих шлюбів не вдався. Сьогодні Ілон одружений вже зі співачкою Граймс, і вони чекають на спільного первістка. Цікаво, чи складеться цього разу особисте життя чоловіка так само успішно, як і кар'єра? Корисний ранок на телеканалі ТВ5 добігає кінця, але не засмучуйтеся, попереду ще 3, коли ви зможете прокидатися разом з нами. Все просто, у 6:30 вмикайте телеканал ТВ5, там на вас буде чекати цікава, корисна та актуальна інформація. Якщо ви щось пропустили, заходьте на наші сторіночки Facebook, Instagram, а також на наш канал у YouTube. Там буде увесь ефір та окремі рубрики. А ми побачимося вже завтра. Разом з вами була Дар'я Катуніна. Ну і, звісно, коментуйте, діліться, пишіть нам і давайте робити наш ранок разом. Не забувайте про сталевий флешмоб. Побачимось завтра.